питання власне толерантності і міжетнічної взаємодії – це не питання певних таких, знаєте, абстракцій. Це є конкретні речі, які стосуються нашого повсякденного співжиття, які стосуються безпеки людини, безпеки особистості і, власне, безпеки громад, що набуває особливої актуальності в контексті децентралізації, в контексті реформ і, власне, всіх тих трансформацій, які сьогодні відбуваються в країні. Отже, якщо продовжувати питання, власне, дискримінації ромської національної меншини, то, на жаль, історія або трагічна історія, да, дискримінації і ксенофобських проявів по відношенню до ромів досить довга, да, вона, власне, як свідчать багато досліджень, які на регулярній основі проводяться поважними соціологічними організаціями, роми якраз є однією з кількох національних меншин, індекс соціальної дистанції до якої, або, ну, простіше, скажімо так, рівень ксенофобії по відношенню до якої стабільно, на жаль, стабільно перебуває на досить високому рівні. Що це означає? Власне, як сьогодні зазначено в темі, власне, заходу, да, ми будемо шукати в межах нашої дискусійної платформи причини дискримінації. Якщо говорити про ромську національну меншину, то, власне, знову ж таки, питання проявів агресії, насильства, про які вже зазначив попередній доповідач, це комплексне питання. І виокремити якусь таку, знаєте, єдину причину, головну причину, вкрай складно. Але, власне, Міжнародний фонд відродження, який вже 20 років опікується питанням сприяння соціальної інклюзії і захисту прав ромів, якраз в контексті, власне, цього розглядає проблематику протидії дискримінації ромської національної меншини якраз в більш широкому контексті, в контексті соціального залучення. Адже відомо, власне, що ромська національна меншина дуже часто саме в місцях компактного або сегрегованого проживання дуже часто ізольована від, ну, абсолютно таких, скажімо так, необхідних, да, і майже, ну, кожному там пересічному українцеві, да, доступних можливостей і прав. Я зараз говорю елементарно про право на шкільну освіту. Я говорю про ідентифікаційні документи, які запорукують участі і політичної, і соціальної участі будь-якої людини, громадянина в різних процесах і багато-багато іншого.